Вечір, що передує Різдву, у багатьох народів називається святим. Вважається, що тоді небесний простір об'єднується із земним, минуле оживає, а майбутнє можна навіть передбачити. Традиційно у святвечір кожна родина збиралась разом, аби славити народження нового – року, сонця та Христа. І символом цього стає зерно, яке, відмираючи, дарує новий урожай. Тому куття, обрядова страва із пшеничного зерна, цього вечора перетворюється на причастя – своєрідне заклинання на здоров'я і життя до наступного року. До куті додають мак, аби в родині діти велися, мед, аби життя солодким було, горіхи, щоб достаток не переводився. Словом, чим багатша куття, тим заможніша буде родина. З першою зорею уся сім'я сідала за стіл із 12 пісних страв, як символу знакового для християнства числа. Залишали кілька вільних місць. Так до особливої трапези запрошували померлих рідних та мандрівників. І нині подоляни намагаються дотримуватися більшості різдвяних традицій. Варимо кутю, збираємося всією сім'єю за столом. Їмо кутю, і не тільки кутю. Я беру молитвенник, зачитую молитву. Збираються в мене діти. 12 страв у вас є на столі, так? 12 страв, так. Куття, олів'є, салати. Ну, є горілочка трошки, вино, шампанське. В основному пісні страви – це блінчики, вареники з капустою, з вишнями. Ну, риба жарена, ну, такі от страви. І основна це куття. Ніяких таких особливих різдвяних традицій немає. Всі святвечір починаємо з того, що сідаємо за стіл і їмо. Загалом у святвечір було прийнято справи за попередній рік підсумувати та нові плани складати. Довгожителі розповідають, що в цю ніч праведники можуть навіть мову тварин почути та майбутнє побачити. Все можливо, бо ніч свята. Тетяна Пресикар, Олександр Галян для інформаційного випуску.